Процес декомунізації в Україні умовно розпочався з освіти ще декілька років тому. З навчальних програм вилучили дисципліни, присвячені вивченню основ комуністичної ідеології. Під час Євромайдану декомунізація продовжилась. Щоправда, була вона ініційована українським народом, а не керівництвом держави. Зокрема, 8 грудня 2013 року протестувальники повалили пам'ятник Леніну в Києві. Активна ж фаза ленінопаду припала на перші дні після кривавих протистоянь в лютому. У пакет із декомунізації входить 4 закони, розроблені Українським інститутом національної пам'яті. Перший документ передбачає, що День перемоги над фашизмом у Другій світовій війні відзначатиметься 8, а не 9 травня. Другий закон фактично прирівнює комунізм до нацизму. Третій стосується надання офіційного статусу всім учасникам боротьби за незалежність України в 20 столітті, зокрема Українській повстанській армії. І четвертий закон передбачає розсекречення всіх архівів колишнього КДБ. Прийняти ці закони доцільно було б ще у 91-му році. Проте тоді не було необхідної згоди парламентарів. Так, в 91-му році в головах свободомислячих людей був такий потенціал для прийняття антикомуністичних, взагалі антитоталітарних законів. Але його не було у більшості тих, хто представляв владу. Тому, очевидно, в ті часи це просто було нереально. Тому треба зараз їх впровадити якомога більш оптимально. Це не означає різко, чи не означає шляхом кавалерійських атак, чи не означає через заборонення іншої думки. Тобто проводити їх не тільки по букві, а й по духу цього закону, по тому смислу, який там написаний. В Хмельницькій області з радянських часів збереглось понад 7 десятків пам'яток монументального мистецтва, а також близько 40 історичних будівель, де тепер ще висять таблички про діяльність вождів комунізму. Що з ними буде тепер, пояснюють в управлінні культури, національності та релігії облдержадміністрації. Ми підготували облікову документацію, яка буде передана до Міністерства культури, яке буде приймати рішення про виключення їх з переліку пам'яток місцевого значення. Після того, як Міністерство культури прийме відповідне рішення про зняття їх з державного обліку, органи місцевого самоврядування можуть ними розпоряджатися, тобто можна буде їх, якщо є така необхідність, продати виручені кошти, отримати і спрямувати їх на певні цілі. Вони можуть залишитися, перебувати на своєму місці, їх можна буде передати на якесь підприємство для зберігання. Історик Микола Тімков переконаний, прийняття цих законів позитивно вплине на подальший розвиток української історії. Проте уникати досить великого шматка історіографії України науковці теж не будуть. В підручниках, навіть при викладанні історії, якщо ми говоримо про символіку, ми змушені будемо без всякої пропаганди, як вчителі, але говорити про те, що було. Досліджуючи історію, так само ми не повинні, як дослідники історики, зважати на те, наприклад, що сказав президент чи що сказала Верховна Рада. Це є свобода наукової думки історика. Інша справа, коли все це переходить в ідеологічну площину, переходить в пропаганду. Ось такого суспільства допускати не можна. То, що саме підпадає під заборону? Герби та прапори СРСР, УСРСР та інших країн з комуністичним режимом. Серп та молот як емблема пролетаризму, а також серп та молот у поєднанні з п'ятикутною зіркою. Гімни СРСР та інших радянських республік. Символіка комуністичної партії. Пам'ятники та зображення партійних та радянських керівників. Пам'ятники та зображення працівників радянських органів Держбезпеки. Комуністичні гасла та цитати радянських керівників. Назви вулиць, населених пунктів та підприємств, пов'язані з комуністичними діячами та діяльністю компартії. Зображення Леніна можуть залишатись у музеях та приватних колекціях. Заборона не поширюється на п'ятикутну зірку, комуністичну символіку на кладовищах, в музеях та колекціонування такої символіки.